Я отримала посилочку із сайту Мило Опт. Зараз я покажу, як вона гарненько упакована, щоб не до нічого. Так, я замовила скляну паличку для мішання основи. Дуже добре упаковано. Зараз я її відкрию. Добре-добре упакували. Ось така гарненька паличка. Форма. Ось таке маленьке сердечко. Я замовляла баночки для розтворення пігментів з гліцеріном. Ось такі. По 30 мл, здається, вони. Барвник червоний, харчовий. Він недорогий, з таких, що мігрірують, але мені саме такий і потрібен. Основа. Англійська основа прозора, 0,5 кг. Основа білоруська, також прозора, 1 кг. О, пігменти. Флуоресцентні пігменти. Добре все так упаковано. Які чудові, яскраві, можливо, камера і не передає. Ой, трошки рожевий, трошки випачкався. Ось такий по 5 грам. Трошки. І накладна. По накладної все. Скидка, купон на 50 гривень в мене був. Ось таке моє замовлення. Всім дякую.